щоб усі ваші бажання здійснилися, потрібно зробити і запалити свічку. І допоможе нам це зробити Тетяна Чакалова, майстриня. Дякуємо, що ви з нами. Вітаємо вас з святом. Дякую і вас вітаю. З Новим роком, щоб усіх було світло в кожній хаті, щастя, здоров'я, посмішки, мир, злагода і перемога. Дякуємо. Ну, все збудеться обов'язково, а ми для того, щоб все це було добре, зробимо свічку, так, Тетяна? Ми і зробимо свічку, і поговоримо, навіщо ж їх все ж таки запалювати в кожній хаті, так? Тому це все залежить, звичайно, від особистості людини, да, як вона до цього ставиться, що для неї свічка, що для неї вогонь. Тому можу розповісти, розказати про свічки все, що я знаю, все, що я виготовляю, і які матеріали для цього використовую, тому можете задавати питання, буду відповідати. Так, а ми з того і почнемо. Ми знаємо вже, наскільки важливо не просто запалювати свічку, а ще і вкладати туди свої почуття, свої бажання, свої враження від процесу. Тобто все оце має значення. І ми сьогодні бачимо таку велику кількість різних свічок, які мають різні забарвлення, форму, дуже гарні такі вони, як новорічні, святкові. І справді, як ми зробимо свічку, від того залежить ще і наш настрій, звичайно, і внутрішній стан, з яким ми будемо це робити. Так. З яких матеріалів ви рекомендуєте робити свічку, щоб вона була не просто для нас, як там запалити і все, а щоб вона ще і слугувала, можливо, там для інших засобів. Не знаю, там, як свічка, от у вас є такі свічки, коли їх можна використовувати ще і як крем, як допоміжний засіб. Так, ось вона перед вами, ось ця. Ви можете навіть відкрити, аромат відчути. Як одне з направлень в мене – це масажні свічки. Що, із чого ми можемо її виготовити, так? Наприклад, якщо ми візьмемо бджолиний віск, він не дуже підійде. А якщо ми вже візьмемо соєвий віск, який натуральний, то якраз він і підходить для масажних свічок. Туди ми ще додаємо масло там кокосу, масло ши, какао. Додаємо, може, мабуть, якийсь там аромат, якщо хтось хоче, да? І коли це ми варимо при температурі, яку не можна перевищувати, потім заливаємо, гнотик ставимо, або дерев'яний, або бавовняний. І таким чином ми можемо доглядати за шкірою рук, можемо робити масаж там чоловіку, дітям, будь-кому. І це буде натуральна свічка, яка якби буде доглядати за вашим тілом. Так? І якщо казати про воски, то в мене є два варіанти цих восків, про які я сказала, соєвий віск. Ось якщо подивитися, він навіть різний в пакетику. І ось це саме для свічок, які в склянках можна готувати, а це для формових свічок. Він більш плотніший для того, щоб свічечка не поламалася. Так? А також є ще віск, він пальмовий. І цей віск класно використовувати для насипних свічок. Якщо у вас є бажання, ми можемо такий міні-мастер-клас зараз зробити. І ви самі зможете це зробити. Так. І давайте зробимо. Давайте. Обов'язково це дивіться, буде. Ось для вас є пуста скляночка. Ви її відкриваєте, насипаєте туди віск пальмовий. Угу. Тримайте. Так, давайте. Пальмовий віск може насипатися, а мене завжди цікавило, як же він може горіти. Адже він виглядає такими маленькими крупиночками, які ніби... Так, маленькі кристалики. Нічого, тобто ми можемо насипати їх от таку гарну прозору скляночку. Мені завжди так подобалися вони, знаєте, вони дають такого якогось цікавого такого елементу, додають інтриги, тому що там всередині щось може бути, їх можна розгортати. Мені ці баночки дуже подобаються, тому що вони дуже класно в інтер'єрі, в будь-якому інтер'єрі вони можуть підійти, да? Угу. А як скільки насипати? Повну.
Прям повну? Повну. Ой, давайте допоможу вам. Так, треба його тримати. Одночасно може і тримати. Хтось може тримати, а хтось насипати. О, оце так. Так, насипаємо обережно. Насипаємо повну. Ще. Добре. Угу. Достатньо. Дивіться, ось тепер у нас така скляночка. Що тепер треба зробити? Додати гніт. Гніт можна додавати як дерев'яний, так і бавовняний. Чому зараз ми не будемо використовувати дерев'яний? Тому що цей гніт для більшої ємкості. А коли така маленька ємкість, ось у нас є ножнички такі. Спеціальні ножнички. Да. Слухайте, скільки тут різних засобів для того, щоб виготовляти свічку. Це ще правда? Так, тепер відрізаємо. Так. О, ого. А це воно так якось не дуже ріжеться. Ага, відрізалась. Угу. А тепер встромляйте в баночку. Встромляємо. А вона, до речі, що хотіла сказати. Бачите, ця, ось ця смужечка, вона пронизана воском. Так, і для того, так, щоб вона краще горіла, спеціально так роблять так, фахівці, які вже знаються. Так, тому, так. Звичайну нитку не можна. Її треба обов'язково промастити. Цю можна, наприклад, у форми. Вона теж промаститься воском. Так, встромляємо. Встромили. А тепер все, що заважає, знову відрізаєте ножицями. Ну, треба, щоб тут був якийсь проміжок, так? І ще нижче, аж да, туди. Ага. Так. Так, відрізали. Угу. Добре. А тепер є у вас сирнички, ви можете запалити, і вона буде горіти. Стосовно пальмового воску, і соєвого, вони натуральні, тому вони ніякої кіптяви не виділяють, але ж ці воски завжди ароматизують. От, наприклад, в мене зараз тут пелюстки жасміну і ваніль орхідея. Саме такі я використовую для формових свічок, і мені дуже подобається, що ми можемо додати будь-яку кількість такої віддушки, і вона буде пахнути. Якби, да, буде такий аромат приємний, але ж все ж таки я та майстриня, яка не дуже любить насичені такі аромати, тому я завжди стараюся поменше покласти. Угу. Ось така краса. Все, бачите, насипна свічка. Скільки вона може горіти? Скільки часу треба для того, щоб вона горіла? Знаєте, вони залежать все від ємкості, від того, який гніт ми поклали, да, поставили туди. Тому я не можу сказати вам точну якусь цифру, скільки ж буде горіти. Так? Також ще є дуже така важлива інформація про те, що не можна задувати свічку, а краще гасити. Тому для цього є такі дзвіночки. Щоб ми не здували. Щастя, здоров'я. Знаєте, на Різдво є традиції запалювати свічки, тому що це мир, злагода, загадування бажань. Але ми можемо так здути те, що ми набажали собі. Тому, якщо ми загадуємо бажання, ми можемо і пальчиками свічечку потушити, і якраз такі дзвіночки є для того, щоб це зробити. А колір? От, і чим ви додаєте? Колір. От є зелені у вас, я так, бачу, такі гарні. Так. Дивіться, хвою. Є ось такі спеціальні барники. Я люблю тверді барники, хоча вони є і рідкі. Я відрізаю стільки, скільки мені треба, і додаю до воску. І пахнуть вони, до речі, так, вони з запахом пахнуть, вже, да, ось так. Але це коли я вже варю свічку, то запах пропадає, тому я додаю барвники. Да. Угу. Мені подобається, що я можу зробити більш насичену свічку і більш таку ніжну. Угу. Да. Ну от зеленого кольору ви додали зовсім-зовсім трошечки, і червоного, і так іще вийшли такі розводи? Це ні. Це така техніка, коли я форму спочатку заливаю білим воском, а потім всередину лью червоний колір або зелений. А, он як. Це така спеціальна техніка, так. І виходить, що ми для того, щоб зробити свічку, треба багато в чому розбиратися, знати, так, які є так, технології виробництва, так, що так, потрібно для того. А які от свічки найпопулярніші цього року? Чи є мода на свічки?
Я не можу сказати, що є якась мода, але в сучасному вже світі є така можливість виробляти формові свічки будь-якої форми. І це зараз дійсно такий тренд. Всі хочуть прикрашати саме такими свічками свою оселю. Наприклад, якщо ялиночку брати і до Нового року, да, чому саме ялинка? Тому що наші давні предки, вони вважали, що в ялинці живуть духи предків. Тому вони прикрашали ялинку. І таким чином в мене з'явилася форма ялинки, тому що я думаю, що ці інформації є місце бути, і наших предків треба пам'ятати. Треба їм приділяти часу, повагу, саме нашу особисто. Якщо ми дивимося на гномики, да, то гном – це благополуччя, багатство, тому хай він теж буде в вашій хаті і приносить вам це все, що ви собі бажаєте. Якщо брати сніжинки, то це кристали. Якщо там дивитися на пташок, для мене це птаха миру, вільна птаха, да, це про наш народ зараз. І про те, щоб в новому році всі були в парі, щоб кожен чоловік вернувся додому до своєї голубонької дружини, щоб кожна жінка вернулася до своїх дітей, до чоловіка. Да? Ось це моя така маленька новорічна колекція, да? Але ще тут є і свічки, які просто круглі, да, так? Ой, ну вони справді такі, знаєте, для інтер'єру, якщо їх поставити різної форми, так будуть гарно дуже прикрашати. Ми можемо на них казати, що це просто сніжок, а можна це свічки плаваючі, наприклад. Навіть хочу показати, можна я свій чай покажу. Наприклад, о, так ви можете налити... Ні, нічого не буде. Ви можете налити в будь-яку форму ось це води, прикрасити ягодами, гілками і свічечку опустити, і запалити, і вона буде плавати і горіти. І ви можете вважати, що це сніжок, можете все, що завгодно. Да? А якщо вона буде з водою мати дотик, то чи не потухне і буде далі Ні, горіти? Ні, ви ж бачите, вона плаває, вона буде так і плавати, це і горіти. Це від воску, який віск, так? Від воску саме? Це так форма зроблена. Ага, форма. Тобто що це саме свічки, які плавають у воді. Угу, ну, чудово. А ось такі, різновид різний, ось це. Це я купила церковні свічки для того, щоб сказати про види воску, да? І про кольори теж ми можемо поговорити, але якщо ви, наприклад, візьмете таку форму, це я сама робила, ця свічка без гніту, це... О, це віск натуральний. Це віск натуральний. А понюхайте тепер цю. А, ні, це не натуральний. Ні. Зараз багато використовують в церквах не тільки воскові свічки, а ще й додавання парафіну. Тому будьте обережні. Я дуже люблю воскові свічки. Дуже. Для мене ось ці дві, вони мають приємний аромат. Вони, коли горять, вони, як, знаєте, таким... якимось чином зцілюють людину, тому що це натуральний, да, віск. Тому ви можете будь-який віск використовувати, який вам до душі, якби по якимось своїм критеріям ви обираєте, але є пальмовий, бджолиний і соєвий віск – це ті воски, які я з ними працюю. І мені дуже подобається. Ну, це натуральні складники, складові, які можуть використовуватись. І справді треба бути обережним, тому що ось ті парафіни штучні, вони можуть викликати навіть різні захворювання. І це, на жаль, так є. Якщо тому їх багато, то про це те, що коли ви обираєте свічку, треба її понюхати, дійсно, щоб це був бджолиний віск. Зараз дуже багато ароматизаторів. І коли ми купуємо свічку, ми бачимо, що, наприклад, там ваніль чи, наприклад, там іланг-іланг. Є такі ароматизатори, досить так гірко віддають вони. Може їх бути багато. І ось тут, чи треба теж з обережністю ставитись до таких ароматизованих свічок? Дивіться, мені головне, щоб кожна людина для себе зрозуміла і довірилася продавцю. Де вона купляє ці свічки?
В мене невелике виробництво. Я їх маленьке роблю для своєї якоїсь команди. Да? Ті, хто любить мої свічки, вони знають, що вони натуральні, що я туди докладаю всю свою любов, що вони можуть запалювати ці свічки під свої будь-які бажання. Коли ви купляєте в магазині, ви повинні точно розуміти, що це велике виробництво, що з більш натуральними складовими тяжче працювати, тому обов'язково туди будуть додавати якісь інші воски. Це не означає, що їх не можна палити. Ви просто їх запалюєте і не сидіть біля них поруч. Да, ви там можете на вікно поставити, потім провітрити кімнату. Але ось так, щоб біля стола вони не горіли. Та можна самому зробити. Ми ж чому так сьогодні і говоримо про ту якісну, корисну свічку, так, яка може не просто виконувати ваші бажання, а може бути просто гарною в інтер'єрі і ще і дуже добре пахнути. І ця свічка виготовлена власноруч. Саме такі свічки корисні. Особливо, якщо ви знаєте, з чого ви їх зробили, так? Так. Використовуєте натуральні ароматизатори, використовуєте добавки. А ось я хотіла запитати вас, Тетяно, якщо ми, наприклад, хочемо додати мушлі, чи хочемо додати якісь гілочки, от як правильно їх вписувати в ту свічечку, щоб вони не згоріли, наприклад? Дивіться, наприклад, якщо ми беремо якусь склянку, да? Це склянка маленька. Тут нам не дуже зручно буде чимось прикрашати, тому що може загорітися та ж хвоя, да, або якісь блискавки. Якщо брати побільше тару, да, і, наприклад, ось тут буде гніт, а збоку ми можемо вже прикрасити якимось там блискавками, хвоєю, можна брати там гвоздику сушену, бадьян, цитруси і тому подібне. Головне – прикрашати свічку і так, щоб вона не загорілася. Да? От ця вся прикраса, вона не загорілася. Тому краще, більш натурально, краще прикрасити навколо, да, вашої свічки. Зараз є віночки різні, все, що завгодно для інтер'єру, просто підставки великі. Для того, щоб ви туди могли будь-який там інтер'єр собі зробити, да, біля свічки. Тому це можна як робити, так і ні. Все по бажанню кожної людини. Я дуже хочу, щоб кожна людина взяла все ж таку свічечку, таку скляночку, додала туди те, що вам подобається, і зробила якусь красу і поставила, і обов'язково запалила, і замовила бажання, те, яке нам хочеться, щоб виповнилося у цьому році. Тетяна, я вам дуже дякую. Дякую, що прийшли, що показали нам таку кількість різновидів свічок, і що ви дали нам можливість запалити цю свічечку прямо в студії. Ось тут вона горить, і, звичайно, ми будемо правильно її тушити. Ми спеціальним гачком це зробимо, і будемо знати, що наші бажання нікуди не розлетілися, а вони з нами, і вони будуть нам допомагати у цьому році здійснюватися. Тетяна Чекалова, майстриня, сьогодні була в нашій студії. Дякую вам, а дякую. Ми зустрінемося за декілька хвилин.